Обери спорт для себе. Під таким гаслом спортивна федерація «ЕФІТ» презентувала навички та вміння своїх підопічних. Показовий виступ для учнів відбувся у 56-й Миколаївській загальноосвітній школі. Сучасних дітей все важче залучити до спортивних секцій. Що, на думку тренера, найбільше заважає школярам бути фізично активними? Гаджети. Гаджети, сучасний світ, більше, навіть там, ті ж спортивні ігри, вони більше проводять вдома, за комп'ютерами, за приставками. Коли мене тяжело було загнати домой на вулицю. Как бы, а зараз, наоборот, дітей просто не вигониш на вулицю. Вони більше приходять такі, як виразиться, чахли. Аби таку тенденцію змінити, миколаївські спортивні школи об'єдналися і вже вкотре презентують свої секції. Тож на вибір школярів виступи різні за характером і технікою виконання. Рекламирую спортивные секции, спортивные школы, виды спорта. Каждый ребенок может увидеть показательное выступление наших спортсменов. И тут же мы даем буклет с координатами этих школ, с координатами секций, с телефонами тренеров, которые можно сразу записаться, и чтобы выбрать себе секцию, потому что спорт – это здоровый образ жизни. В спортивній залі багато дітей, які вже мають власні захоплення. Максим та Артем розуміють значення спорту в хлопчачому житті. З допомогою нього ми можемо стати здоровіше. В таких ситуаціях, якщо нас хтось нападе, ми можемо дати здачу. І, ну, якщо хтось хамить, ну, не потрібно боятися, а як би, ну, впевненим в собі, і не треба, щоб він командував тобою. Я займаюся тайським боксом. Вже можна сказати, год. Мені дуже подобається. Ми їздимо на турніри всякі. Але вони не лишилися байдужими до побаченого. Мне больше понравилось, как крутили нунчаки и как занимались дзюдо. До спорту, яким хлопці та дівчата залучають своїх однолітків, кожен прийшов різними шляхами. Я раньше занималась гимнастикой 2 года, потом мне стало неинтересно, захотела что-то такого интересного, которым ничем никто не занимается, вот я решила пойти на кикбоксинг. Мне нравится вращать оружие, отрабатывать удары разные, рук, ног. Переваги свого спортивного напряму дівчата знають добре. Це безконтактний вид спорту, це не треба боятися, тут синяков не буде, ну, разве що от оружия тільки. Ну, як би, для дівчаток це нормальний вид спорту. Аби споглядання для непосидючих учнів було цікавим, їх запрошують до змагань у кількох естафетах. Усім учасникам на згадку лишаються медалі, дипломи, листівки презентації секцій спортивних шкіл із закликом «Обери спорт для себе». Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.